В 90-х насправді я закінчила школу і не поступала на художницю. Не була впевнена моя сім'я в цьому. І я їхала в Дніпро, зараз це Дніпро, раніше це був Дніпропетровськ, щоб вступити і бути інженером. І це були такі дуже голодні часи, я їх так пам'ятаю, дуже складні. Але я як дитина тоді не відчувала цього. Я відчувала це через мою сім'ю. Всілякі ці купони, постійно нестача грошей і взагалі нестача товарів, завжди щось обмінювали. І насправді в Дніпрі я і була з 90-го по 95-й рік. І саме от ці складні часи я була студенткою, але в 94-му, коли ще вчилася там, в ДІСі, це був інженерно-будівельний інститут, я зрозуміла, що все ж таки хочу бути художницею. І поїхала в Київ. І от я в 95-му році приїжджаю в Київ для того, щоб вступити в академію. Я думаю, що в той час я, якщо чесно, не розуміла, в якому стані знаходиться Україна, що вуз, в який я хотіла вступати, був дуже корумпований. Я це зараз знаю. Я того тоді не знала. І все одно за 3 роки вступила в нього, не сплачую жодної копійки. Зараз я розумію, що для того, щоб вступити, потрібно було бути кращою. Не просто одною з, а бути кращою. Я тоді вступила в той заклад, це називалось Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури. І знову ж, так само було голодно, так само було складно добути якісь гроші, ціни були дуже смішні. Я знімала перше своє житло, це такий кут, нібито 15. Я знала математику, заробляла тим, що давала уроки дитині з приватної школи, дуже коштовні, знала математику непогано, я ж вчилася на інженера. І заробляла тим, що насправді це буде звучати дуже смішно, приймала участь в приватизації всього цього майна радянського, якого насправді ми всі мали якось дістатися, мати його, але воно опинилося ми знаємо, що в руках деяких олігархів або більш-менш заможних людей. Тоді відбувалася, власне, ця приватизація, складалися ці ваучери, вони скуповувались, хтось мав ці пакети з ваучерами заповнювати. Це була я. Я, якщо чесно, навіть не розуміла, що я роблю. І тільки коли я вже читала доктрину Шока Наомі Кляйн, я прочитала про цей процес, що насправді відбувалося, що я, власне, робила для того, щоб зробити якісь малесенькі копійки, щоб заплатити за те, щоб малювати натуру і вступити до академії. І насправді це був дуже для країни, як, власне, радянське майно було приватизовано певними колами і певними людьми. Чого це так сталося? Тому що мало людей взагалі розуміли, як насправді існує капіталізм. А це починався капіталізм, і він дуже дикий був. І тільки згодом, знову ж через книжки, через навчання за кордоном, я змогла уявити заново всі процеси, які я спостерігала англійською by touch, просто через свій досвід, але не розуміючи, будучи всередині і не аналізуючи, не рефлектуючи, тому що в мене був брак знань. Всіляких, правових, економічних, соціальної згуртованості між людьми, як взагалі все мало діяти. Нічого цього не знала. Це так цікаво, насправді, зараз говорити про активізм, тому що всі ці слова – волонтерство, активізм, багато інших слів, не знаю, блеймшеймінг, харасмент, всілякі ці, вандалізм навіть. Всі ці слова ми зараз знаємо, і активізм, і волонтерство, зокрема. Але тоді так мало було грошей, що насправді я можу сказати, що якусь активістську діяльність я робила, не знаю, допомагала якимось літнім людям, підібрала собаку безпритульну. Але насправді
це було несвідомо. Це просто такий складний був час, що майже всі були не зайняті. Купу часу, купу ресурсів. Ні в кого нема ані заняття, ані грошей. І насправді там було щось, що можна було означити як активізм, але я це не усвідомлювала. Насправді активізм з'явився в усвідомленні моєму, напевно, 2014. Я не жила дорослим життям. Я закінчила школу і розвалився Радянський Союз, насправді. То та людина, як я, яка народилася в 73-му році, закінчення школи і доросле життя, я так, може, і думала, що так і має бути. Це для людей, які вже знали, як функціонує радянська дійсність, і раптом вона зупинилася. Для них це була зміна, а для мене ні. Просто таке складне доросле життя. Я жила з мамою, з бабцею, все було зрозуміло, більш-менш ок, і я закінчую школу, і купон, і переїзд в інше місто, і так далі. А насправді в мене був такий викладач, доволі цікавий, Борис Олександрович Спорніков, який все життя створював те, що ми називаємо радянський реалізм. В своїх картинах він розповідав, яким щасливим було радянське життя. І насправді я прийшла до нього вчитися малювати так, щоб мене прийняли в цю академію. Я точно знала, що ця людина мене навчить. І він мене навчив. Але це так було цікаво за ним дивитися, що він був настільки розгублений, тому що все його життя він робив ці картини, які насправді були в нього в майстерні, і його ставлення до них було дуже дивним, тому що він потім почав малювати щось таке критичне з приводу радянського часу, але тим самим інструментарієм, та сама манера. І я пам'ятаю, що коли я вже почала робити такі концептуальні роботи, мої твори, ті, що стали вже моїми висловлюваннями, він не міг зрозуміти. І насправді, я згадую його, як між нами була оця з мого боку мудрість, вибачити йому, що він не розуміє. Так само я бачила його розгубленість, що він не розуміє, як же ж так. Він мене так багато вчив і нічого не виходить. І коли я зробила очередну інсталяцію, він сказав, приходьте і намалюйте мій портрет. Він хотів перевірити, не забула я все, що він вчив мене. Я намалювала цей портрет. Величезний, акварельний, класний. Він сказав, непогано. Не знаю, що він подумав про це. Це про стосунки між людьми, які насправді відбувалися в 90-ті. Вони свідчили про те, що зміни антропологічні, вони були шалені. Коли ми з моїм чоловіком почали жити разом, це був 96-й рік, і у нас так було мало грошей, що він прийшов з роботи, і я йому поклала фантастичне блюдо. Воно було намальоване. І була хвилинка в нього, може півхвилини. Він повірив. Потім я побачила, як він це склав і поклав в блокнот, зберігає те намальоване блюдо, ту річ, яку ми не могли собі дозволити. Це насправді була така, таке яйце з біконом, з всілякими там поруч різними речами, які ми не мали.